центрі. Від 91-го до 2013-го у документальному проєкті, присвяченому історії незалежності, упродовж всього ефіру ми згадаємо, як дорослішала наша молода країна і побачимо, як всі ми змінилися за ці 22 роки. Унікальні архівні кадри, недавні події, які вже стали історією, життя, яка принеслась у нас перед глазами незалежність України. Її точкою відчету став 91-й рік. «1991 рік. Україна оговтується після Чорнобильської катастрофи, триває проголошена Горбачовим перебудова. Люди критикують владу вже не пошепки, а вголос. Тема незалежності проскакує у розмовах, але те, що найближчим часом Україна може стати самостійною державою, здається нереальним. 17 березня українці йдуть на референдум. Понад 70% громадян голосують за збереження Радянського Союзу. На початку серпня радянського Україну відвідав президент Сполучених Штатів Джордж Буш. У своїй відомій промові у Верховній Раді лідер США дав зрозуміти, що не підтримуватиме тих, хто прагне незалежності. Все змінилося за три тижні. Події новітньої історії ХХ століття розпочалися з Лебединого озера. Раніше цей балет Чайковського транслювали, коли вмирав генеральний секретар ЦК КПРС. СРСР завмер біля екранів. У країні введено надзвичайний стан. Влада переходить до Державного комітету з надзвичайного стану, або ГКЧП, який заявляє про нездатність президента СРСР Михайла Горбачова керувати державою. Діяльність усіх партій, окрім комуністичної, забороняється. Введення надзвичайного стану в Москві відлунює в Києві. Активісти народного руху виводять людей на вулиці. Голова Верховної Ради Леонід Кравчук відкликає з відпусток депутатів. Народні обранці стривожені. Вони розуміють, які питання їм доведеться вирішувати. Всі говорять про можливий силовий сценарій. Над Верховною Радою кружляють три гелікоптери. До Києва їде представник ГКЧП, командуючи сухопутними військами СРСР, генерал Валентин Варенніков. Комусь вижаються танки під Києвом. 24 серпня Леонід Кравчук відкриває позачергове засідання Верховної Ради. Депутат Левко Лук'яненко готує акт про державну незалежність, друкує його на машинці і роздає депутатам. Питання про проголошення незалежності – перше і останнє у порядку денному. За 346 приймається. Із рук людей, що стояли весь день біля стін парламенту, депутати приймають жовто-блакитний прапор. Його вносять до Верховної Ради. За тиждень він замайорить над українським парламентом. Головну площу країни, площу Жовтневої революції, перейменують на Майдан Незалежності. Україні заборонять комуністичну партію. Україна переходить на відмінний від Росії час. І 29 вересня переводить годинники на годину назад, ближче до Європи. На референдумі 1 грудня 99% українців говорять незалежності «так». Разом із референдумом в Україні проходять вибори президента. Більшість голосів отримує Леонід Кравчук.